нижче. Опять нанімаю машину, беру ту людину, беру водителя, їдемо, тратимо туди-сюди 60 км. Время, нерви і все остальне. От вам один із примірів той, що вроді, а було все на місці, во-вторых, я знав, де ця людина живе, як її звати. І я б не його говорив по-другому. А так, Ірина Кукуруза, хто така не знає, де живе, не знає. І це, менше, звичайно, все таке було. З мамою їдемо здавати цукор. Цукор. Мама больна, хрома. Дай Бог, мати чотирьох дітей. Приїхали на парковки, нема де стати. І це ще він голова не є громадою. Тобі ж там не 23 райони, ще в одному цьому місті. Пішли здавати цукор, чекайте 3 часа аналізи. Ілі же там платиш 100 рублів і можеш задати быстріше. Грубо говоря. Було б це на місці, знав би, що за доктор. Я не кажу, що наші доктора по бужі класні. Я не лічу їх тут, бо там нема. Там старі овочі, як я кажу. Тому що по-другому не знаю. Раніше, речі, були у нас хороші. Були, ну, але я теж був колись молодий і бігав. Зараз не можу, зараз можу. Понімаєш? І батько, звідки ти родом, головне, щоб ти нормально відбувся до свого будущого. Понімаєш? І якщо тут буде, як ви кажете, за когось переживаєте, то я готов стати контролюючим органом, один із 20 депутатів. Не то, що я хочу власті, а то, що я хочу, щоб діти мої, у мене їх двоє, яких я лічу в Первомайській, оформляю Голованівську, а живу тут. А приписаний капітан. Яка різниця? Аби люди були нормальні. Дякую.